Just goes here. Give me your ears, see my fall, see my error, know my faults. Time hawks, see my loss, know I'm lacking. Good at all. I met you, pistol packing, itchy finger, trigger happy, trying to trap me, be a rat. Why you tap me, backstab me, break the faith, fall from grace, tell me lies. Time flies, close your eyes, come with me. Обезьяны! Это лучшее, что мы видели здесь. Вау. И что? Что еще будет? Назад, что ли? Садь-то назад. А повторюють те саме, показують, що ми тут бачили від профіків. Опа! О! Давай! Єп! А дівчинка прекрасна, да, для воркаута? Ого, ти бачила, як він перелетів? Оу! Молодець! Оу! А, це ще не кінець. Ну, давай, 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 давай. Бомби. О, ва-ва! Клас, клас! Бандити. Вау. Офігеть. І не зупиняються. Дивись. Це тяжко. Це тяжко, так.
Молодцы. Да, о, да, да. Круто. Ага. Это сильно. Не втримався. Это прикольно, но они еще не доработали его. Они только начинают. Кривенько пішов.